На Харківщині один із підрозділів 67-ї бригади добровольчого українського корпусу боронить від ворога міста Куп'янськ. Йдеться про перший окремий штурмовий батальйон, який після початку повномасштабного вторгнення створив герой України Дмитро Коцюбайло – Да Вінчі. Як воюють і відстоюють українську землю його побратими – дивіться далі. Куп'янськ. Росіяни будь-що намагаються знову захопити місто. По тилах наших військ сюди летить усе – від керованих авіабомб до ракет. Вже понад 2 місяці ворог тисне поблизу села Синьківки, а нещодавно досяг певних успіхів біля Табаївки. Після чого на мапі Діпстейту почали вимальовуватись кліщі, в які росіяни прагнуть взяти українське місто. У швидкому темпі бійці 1-го штурмового батальйону 67-ї бригади ДУК та підрозділу ТРО завантажують у британський «Спартан» боєкомплект для піхоти, яка тримає оборону під Табаєвкою. Дорога туди вкрай небезпечна, але на вулиці мряка і туман, тож є шанс дістатись з позицій непоміченими. До противника звідси зовсім недалеко, і гул техніки чути добре, тому вивантаження з броні займає секунди. Швидко, швидко. Броньована техніка не має зупинятися на одному місці довше однієї хвилини, тому вона для того, щоб не почали її обстрілювати, зараз має від'їжджати. Куди? Ніхто не знає, куди. Ледве техніка уходить, їй навздогін летить все, що є в росіян. Ну, як-то так. Боєць на псевдосків супроводжує нас. Хлопець добровольцем пішов у військо 3 місяці тому. Це його перша ротація на нулі, і її він запам'ятає на все життя. І прильоти рядом відео, і своїх виводів, коли потрібно було відсюди, на точку евакуації. Ну, всього вже фактично. Ізначально так я пройшов. А далі? А далі посмотрим, що буде. Прийняли. Ніхто ж не знає, що на собі написано. Заледве обстріл стихає, скіф веде нас посадкою до своїх позицій. Так надійніше. Вже в окопах його командир пояснює, розлютила росіян зовсім не техніка. Та ви трошки запізнилися, тільки що був невеличкий рух, чоловік 10, то їх всіх перемолували. Кричали там ранені походу. Це тільки що. Усіх росіян, яким вдалося відійти після невдалого штурму, добивають пілоти 1-го окремого штурмового батальйону. Нещодавно окупантам вдалося прорвати оборону в Табаєвці і зайняти наші позиції. А ця місцевим штурмовикам добре відома. Сука. Ну ладно. Козирька отскочила, да? Вона доходилася. Навіть попри близькі прильоти, Віталій не припиняє поглиблювати свій окоп. Це чи не єдиний надійний захист від осколків та куль. Боєць зупиняється, аби лише прийняти привітання. З днем народження. Побратими випадково дізнались про особисте свято хлопця. Якось необично. Хотілося вдома відпразнувати. З днем народження, братан. Дякую. Та привітання закінчується, щойно звучить команда до бою. Піхота передова, що по орієнтирам передвигається ворожа піхота. Відпрацювали, ворог відкачується. Ждемо слідчої атаки. І так
кожну годину практично. Задача у першого штурмового батальйону непроста. Хлопцям треба не тільки тримати оборону, а й відбити втрачені під Табаєвкою позиції. На тепер підрозділ з цим справляється, каже командир. Напередодні штурмовикам вдалося очистити від окупантів кілометрову ділянку поблизу села, а це немало, адже ворог відчайдушно чинить опір. Резерв наш постійно десь перебуває в боях. Тобто ми купуємо тут, купували, перемістились на іншу ділянку, купували. Там десь трошки відновились, відпочили, знову поїхали, купували. Тобто, і от на мою думку, завдяки цьому противнику не вдається просунутися на велику глибину. Ну те, що у нас 100% нема сил, щоб ми атакували прям сильно, да, там, щоб ми здійснили якийсь прорив, на даний момент це, я думаю, об'єктивно і очевидно для всіх. Зараз головна задача підрозділу – не дати росіянам прорвати фланги і оточити Куп'янськ. До цього докладають неймовірних зусиль усі – і штурмовики, і звичайна піхота. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Віталій Кирепко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.